Check the mic and make sure it sound right, boys. А где хапушка? Вообще не помогаєш. Привіт усім, це Good Idea. Ми знаходимося на одному з наших об'єктів на ЖК Файнатаун. Зараз на цьому об'єкту швиденько прибіжимося, подивимося на якісь рішення, але повний обзор ви побачите згодом. В ньому ми розкажемо про ціни, про лайфхаки, які ми тут влаштували, і все інше. Поїхали. Так, майже готове ліжко. Це одна з таких фішок цієї квартири. Тут у нас ліжко-подіум, зроблене з МДФ та ДСП. І обшито м'якими панелями. Таке ще не завершено, залишилось декілька фасадів навішати і там обробити віконні отвори. І все буде файно. У нас така квартирка дуже незвичайна, вона маленька, але тут є майже все, що треба для життя. Робоче місце, спальне місце, велика зручна шафа та дуже цікава кухня. На цій квартирі займалися ремонтом комплектацією та всім корпусними меблями. Все вироблено компанією Good Idea. Цю зону ви вже бачили, це зона прихожої та зона кухні. Також корпусні меблі виробляли ми. Ще трішки не завершено, вже через декілька днів буде повністю готове, зроблено клінінг, повішені штори і задекоровано під наші зйомки. Теж тут все вироблено з ДСП із фарбованого МДФ, МДФ-панелі фарбовані на стінах. Це вже Сашко трішки згодом в обзорі покаже, як воно буде в фінішному варіанті виглядати. Дмитро, тут світла немає зараз? Розумів, санузел не будемо заходити. Там ми не маємо на що дивитись, там у нас поки що склад в санузлі. Тут також декілька сценаріїв освітлення. У нас тут іде і підсвітка, і трекові світильники, і ніша з підсвіткою, і точкові світильники гіпсові. Тобто, ну, багато-багато, в маленькій квартирі дуже багато цікавих рішень. Поїхали далі. Видите, що ці демони зробили? Вінні-Пух, ну, слізь. Рухаємось далі. Зайшов ще на один об'єкт. Це об'єкт, який ми виконуємо ремонт, але ми не виконували дизайн-проєкт по цьому об'єкту. Подивимося, що зараз тут відбувається. Наразі зробили вже всі чорнові роботи, залили самовирівнювальну підлогу, зробили шпаклювання стін, вирівнювання. Стеля тут буде натяжна, біла, матова. Зараз буде заходити плиточник, укладувати плитку на стіни, на підлогу. Там у нас є цікавий варіант плитки 90x180 ратифікованої, великий, крупний формат. Тобто буде дуже гарно. Але зараз ми вам покажемо, що маємо. І пішли, пройдемось по кімнатам. Тут у нас майже як традиція двері прихованого монтажу. Якщо пам'ятаєте, на одному з відео ми розповідали, що трішки дизайнери тупанули з душовою кабіною тут. Вони намалювали всьому. Нічого не видно, так? Да? Тут вони намалювали нішу, ніша попала на трубу каналізації. Ми перемалювали трішки, зробили нішу правіше від каналізації, перемістили трап. Тобто так, трішки попрацювали над проєктом ще. Зараз тут зайде плиточник, зробить гідроізоляцію, підільє подіум під плитку, під формат плитки, і буде дуже-дуже гарно. Пішли далі. Так, в цій кімнаті вже теж виконане шпаклювання, залишилось пофарбувати, покласти підлогу і зробити натяжну стелю. На підвіконня ми зробили МДФ-підвіконня. Якщо не помиляюсь, тут підвіконня Верзаліт. Дуже крута штука, в плані чого. Вона має гарну текстуру і стійке до сонячного проміння. Тут другий санвузол, тут буде стояти ванна, вмивальник, там буде бойлер висіти, тут буде шафа такий гарненький. Якщо Микита, ти зробиш нам вставку, як воно буде виглядати? Ні? Ну, лінтяй. Ну, тут буде друга, це буде батьківська кімната з
своєю невеличкою гардеробною, зі своїм санвузлом, тобто такий просто дуже, дуже прикольно буде. Коротше, тут будуть брізері, ще ну, провітрюючі приміщення, вони будуть знаходитися на такій висоті, там вже вивід зроблений, повинні приїхати алмазники, вирізати отвори і будемо навішувати. Не вирізав до сих пір, тому що замовник ще не вибрав модель. О, а це наше складське приміщення. Таке місце для зберігання ванни, місце для зберігання вікон. Якщо комусь потрібні вікна, можете написати в коментарях, ми розіграємо. А то стоїть без діла. Я думаю, що ми наступного разу побачимось тут, коли вже будуть фінішні роботи, коли ми вже будемо вкладати плитку та напольне покриття. Може, знімемо процес натягування стелі. У нас не було давно відео, як це робиться. Тому побачимось далі. Пішли на наступну квартиру. Интересно, заблюдить это размытым сделать, а то это что квадратиками делают. Пиксель. Запикселить. Запикселить, да. Это называется... Не заметил, я тебе прикидываю, когда потерял голос. Заметил. Зашли еще на один из наших объектов. Тут трішки просумне. Свинособачья ракета попала в будинок. Під нами, нам пощастило, під нами там дві квартири зовсім вилетіли стіни. А на момент, коли вже ми тут майже завершили ремонт, у нас тут вже стіни погрунтовані, ще треба дати два шари фарби і були вже готові. На момент цей влучила ракета, не ракета, а залишки ракети, яке наше ПВО збило. Нам дісталися такі штуки, Саша вже показував у сторіс, нам вибило два вікна, таке що з м'ясом майже. Дай, Саша? Будь ласка. Вибило профіль, порвало, тобто треба буде замінювати цю створку. Не відкривати, коротше, тут треба буде замінювати створку. Так, тут тріщина пішла по відкосу, по стіні трішечки, то будемо розшивати. Зароблювати, чи як воно українською правильно закладати. Ну, там під акрилом ми будемо замінювати створку, будемо замінювати ось цей профіль, там його теж трішки підірвало і замінювати свого пакети. Тут теж та ж сама історія. Трішки профіль розійшовся на створці, будемо замінювати свого пакети. Ну, тут вже у нас кухня пофарбована, фартух стоїть, тобто тут вже залишилось трішечки і вже можна було дожити. Так, плитку ми вже показували в одному з наших відео. Можете подивитись, як була вкладена плитка. Ми її завісили, щоб пофарбувати стелю, щоб на плитку нічого не летіло. Вона так буде завішена до кінця, поки не будемо робити клінінг. Ну, тут у нас будуть звичайні двері, тільки кладова у нас буде з дверями прихованого монтажу. Тут теж. Що, що? До того, як не зняли плівку, там пуші відірвали. Так, дивіться, тут у нас, виходить, повилітав праворуч керамограніт. Будемо, мабуть, замінювати плитку. Порвало стіну по шву. Порвало плитку, будемо міняти ці шматки. Будемо перероблювати затирку. Затирка, як вона? Забув українською затирка. Затирка? Та ні, не затирка. Так? Та ні. Влучання було в вугол будівлі. Під нами дві стіни зовсім лягли. Наша стіна уціліла, але пішли такі тріщини. Ми будемо збивати штукатурку, там вона де бухтить. Будемо розшивати всі тріщини, зароблювати їх спеціальною сумішю, це разіт CX5, там така суміш для анкерування. Так, вся штукатурка. Бачите, навіть при ударі трішки змістилась стіна, невеличке зазор. Ми його загерметимо, щоб звідти нічого не сифонив, бо у нас доступу туди не буде ніякого.
Є одна маленька деталь, яку Сергій не сказав. Ця стіна, дивіться, вона була виготовлена без склохолсту. Без. Ну, ви зараз можете подивитися і зробити собі певні висновки стосовно того, а чому, якщо ви використовуєте холст, як це може таке бути, що у вас шматок стіни випав. Тут холсту не було, з однієї, тому що є одна причина. Тут повинні бути змонтовані МДФ-панелі. Ось, ця стінка виготовлена під панелі, тому якби ми не робили зайвої роботи, робили все так, щоб стінка була в гарному вигляді, навіть якщо панелей поки не буде, тому її там підшпаклювали, підфарбували, взагалі можна було і можна не робити таких видів робіт під МДФ-панелі. Так ось, якби був склохолст, можливо, шматки б не повипадали, але він не спасе. Коли ми розповідаємо у своїх відео про його переваги, ми кажемо, що він там спасає від невеликих тріщин, там ТСЕ, але від от такого не спасе нічого. Не склохолст, не склосітка, ніякі інші види там підготовчих чи оздоблювальних робіт, матеріалів. Ось така от тема. Ще, що ми, коли зайшли з Сашком, нас здивувало, ми робили тут стеля з гіпсокартону. Стеля зроблена з шумоізоляцією, в гіпсокартон два шари змонтовані на вібропідвісах, але жодної тріщини на стелі немає. Тобто вона зовсім не потріщала. І причому ми зараз почали для того, щоб трішки прискоритися і зекономити замовника, ми почали відходити від склохолсту, і тут стеля зроблена без склохолсту. Правильно? Правильно. Тобто, і бачите, що навіть при такій хвилі, при такому ударі, якщо все зроблено правильно, по технології, то стеля залишиться стояти. Тобто, стіна зрушилась, а стеля залишилась. Тільки от невеличка тріщина, тут відійшла бумага, яку ми армована бумага, все. Якщо вже дивимося на стелю, то тут у нас також світильники гіпсові, такі прихованого монтажу, зроблені будуть. Змонтовані ще після лампочки, і буде дуже гарно це світити. А, дивіться, і ще на кутах ми завжди на штукатурці ми приміняємо сітку, і навіть сітка не врятує від таких проблем. Тобто вона, можна сказати, зі своєю функцією справляється добре, але, бачите, від ворожої ракети нічого не врятує. І коли виходимо з об'єкту, ми знімаємо бахіли, і тоді ми не залишаємо ніяких слідів на підлогі в під'їзді. Вакарчук усюди. Я не здивуюся, якщо ми прийдемо на один з наших об'єктів, а Славко співає і там. Поїхали далі. На цьому об'єкті ми ще з вами не були. Це нова квартира. Ми тільки почали недавно, перед війною почали роботи. Це квартира найбільша, ту, що ми робили в цьому ЖК. 110 квадратних метрів, дуже цікаве планування. Зараз ми знаходимося у кухні-вітальні. Тут буде зона столова, тут буде кухня стояти, а тут буде вітальня. Тобто така, начебто, і невеличка зона, але у деяких квартирі менше площі, ніж ця кухня. Це зона прихожої, тут у нас стоїть два щити. Тут у нас електричний щит стоїть, вище у нас стоїть щит для слаботочки. Тут ми заходимо, у нас йде одна дитяча кімната, буде будована шафа, буде стояти кроватка, ліжечко, буде стіл для навчання. Сюди заходимо, у нас хазяйська спальня зі своїм санвузлом і великою вбудованою шафою. Зараз у нас етап виконання сантехнічних робіт. Це такий, я дуже дивуюсь, коли в великій квартирі забудовники роблять дуже малі санвузли, на яких дуже складно щось розмістити. І тут такий невеличкий санвузол, у нас буде тут душова кабіна стояти, вбудована така. Тут буде у нас інсталяція, висіти бойлер в шафі прихований. І буде умивальник і пральна машинка. Ми дуже були проти розміщати пральну машинку в хазяйському санвузлі, але замовники на цьому дуже настоювали. Пішли далі.
Тут дуже гарна така гардеробна виходить. Якщо я посуду маю, то ви включали сифону мод. Тут по сторонам ще дві дитячі кімнати і санвузол. Тут при проєктуванні прийняли цікаве рішення. Тут будуть замість основного освітлення будуть вмонтовані LED-профілі, такі геобразної форми і додатковий ще профіль. Для того, щоб профіль дуже у нас такий масивний, ось він стоїть. Гіпсарі брали його, щоб примірюватись. Такий, у нього дуже велика глибина. І для того, щоб не було проблем при монтажі, щоб не розривати каркас, ми зробили яку штуку. Якщо побачите в розрізі, ось тут у нас є невеличкий шматочок, ми на кожен профіль нашивали ми такі відрізки гіпсокартону і потім два шари по старій технології, по два шари гіпсокартону в розбіжку. Потім це буде пошпакльовано і пофарбовано. Також цей LED-профіль буде, ми потім відвеземо його, він теж буде пофарбований в білий колір, що він взагалі не буде видно. Тобто лінза буде біла, профіль буде білий, стеля буде біла і буде просто такий гарний промінь світла зі стелі йти. Хлопці розклали свій інструмент. Це ще одна ванна кімната, тут вже хлопці почали працювати. Дуже цікавий привод, зайшов, побачив. Кажу, це для лінивих сантехніків. Гідравлічний прес, тобто не ручний, ми завжди показували ручний, от як розширювач труби. Така сама штука була і ключ для зажиму гільз. А в них така приспособа, тобто зажимаєш гільзи, нажимаєш на цю і воно затягується. Для руки не так швидко втомлюються, як від звичайного ручного. Тут така ж сама історія з профілем, та ж сама система. Ну, якось так, я не знаю. Наступного разу ми побачимось, коли вже будемо на цьому об'єкті, коли вже будемо, мабуть, вкладати плитку, покажемо, які тут будуть нюанси, і побачите, як тут все буде гарно. До побачення. Check the mic and make sure it sound right, boys.